Слава Україні! Мої вітання з міста Бахмут. Сьогодні я хотіла б вам з вами поділитися оперативною обстановкою в місті, новинами з фронту. Користуючись такою гарною погодою і тишею, зніму шолом. Ось. Ця ніч була досить важкою, як і попередня для наших підрозділів. Оскільки початок місяця, окупанти намагаються максимально штурмувати, поки в них є ще сили, поки в них ще поповнення не виснажене. Вони намагаються штурмувати наші позиції оборони живою силою, знову ж таки. Намагаються виснажувати наші війська. Хлопці стоять, хлопці тримаються, і нашим окопним левам велика шана. Тому що вони витримують навалу, витримують штурми втричі, подекуди в четверо більшої кількості особового складу. Тримають, але тримають дуже дорогою ціною. Ми повинні це з вами розуміти. Тому що Бахмут стоїть, Бахмут тримається, але це досить важко і досить виснажливо для наших військ. Менше з тим, вагнерівцям теж доводиться нелегко, це треба розуміти, тому що від полонених, яких, з якими ми особисто спілкувалися і затримували, ми дізналися те, що вони йдуть настільки запеклі бої не тому, що вони мають якісь такі ідейні переконання, а тому, що їх примушують і примушують досить неадекватними методами. Ув'язнені вагнерівці, вони підпорядковуються кадирівцям, і ті, в свою чергу, дуже жорстоко знущаються над ними. Ну, якби постійно доповідають про те, що їх гвалтують групою, гвалтують поодиноко, і це роблять командири з ними з метою виховання, з метою якогось переубіждення в їхньому розумінні. Тому назад їм вертатися смислу нема. Як нам розповідав один з полонених вагнерівців з Саратова, він казав, що повернутися назад він не може, відступити, тому що його просто вб'ють. За будь-яку маленьку провину їх гвалтують. До них застосовують фізичне насилля, моральне насильство. І, в принципі, їм простіше виконати задачу, піти і загинути від куль наших хлопців, аніж повернутися назад в свої казарми. Тобто ми розуміємо обличчя ворога, з яким ми воюємо. Ми фактично воюємо з гвалтівниками, з тими, хто не має взагалі ніяких моральних обмежень, честі, совісті. І наші хлопці протистоять їм дуже потужно. За це їм велика шана. Ми тримаємося, Бахмут тримається, і я бажаю вам наснаги, терпіння і надалі підтримувати Збройні Сили України. Слава Україні!